У патрульних є чимало інших справ. На Запоріжжі авто із дитиною зіткнулось із деревом. ДТП на пішохідному переході із постраждалими. Масштабна пожежа біля автовокзалу. Про ці та інші події – далі у зведенні. ДТП у Бердянську. На проспекті Східному ВАЗ врізався у дерево і перекинувся. В салоні перебували 31-річна водійка та 6-річна дитина. Вони отримали травми, але змогли самотужки вибратися із машини. Постраждали, госпіталізували. Ще одне ДТП сталося на проспекті Інженера Преображенського у Запоріжжі. У електроопору в'їхав 33-річний водій ГАЗ. Вміст алкоголю у його крові перевищував допустиму норму понад 10 разів. Також патрульні встановили, що водій обмежений у праві керувати. Аварії на перехресті проспекту Соборного та вулиці Фортечної у Запоріжжі. Водій «Ланосу» загальмував на переході, пропускаючи двох пішоходів, але ззаду в нього влетів інший автомобіль. Сила удару була такою, що на капоті «Део» опинилися обидва чоловіки. У Хортицькому районі Запоріжжя затримали двох грабіжників. Чоловік і жінка розбили скло у припаркованому автомобілі та нишпорили всередині. Очевидиця викликала поліцію. Побачивши правоохоронців, зловмисники намагалися втекти. Їх наздогнали. Громадяни зізнались, що пограбували авто. Величезний стовп чорного диму в центрі Запоріжжя неподалік автовокзалу стривожив перехожих. Спалахнули очерети суха трава біля річки Мокра Московка. Рятувальники загасили вогонь.